Слава Україні! Розпочалась 398-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Імовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів залишається високою по всій території України. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Блешня Чернігівської області, Баранівка, Товстодубове, Студенок, Голишівське, Стукалівка, Волфене, Тур'я, Майське, Мезенівка та Попівка Сумської області, а також районів населених пунктів на Харківщині – Тимофіївка, Красне, Устинівка та Чорне. На Куп'янському та Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів – Крохмальне, Кремінна, Кузьмине, Білогорівка, Верхньокам'янське та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Куп'янськ, Харківської області, Стельмахівка, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської, а також Тирни, Сіверськ, Спірне та Виїмка на Донеччині.